Новорічних свят усі чекають з нетерпінням, адже саме в цей час трапляються дива і збуваються найзаповітніші мрії. Тож, аби діти з категорійних сімей теж відчули особливу новорічну різдвяну атмосферу, 28 грудня їх запросили у міський будинок культури на зустріч з казкою. Виставу цього року підготували спільно працівники будинку культури та вихованці театральної студії «Калейдоскоп». 24.12 ми вже проводили три такі вистави для учнів смілянських шкіл. Що цікаво у цій виставі, що в казці приймають участь не тільки дорослі актори МВК, а й саме діти. І маленькі глядачі з захопленням спостерігають їхню гру, адже і себе уявляють в ролі цих героїв. До організації свята долучилися і працівники міського центру для дітей, сім'ї та молоді. Вони, заручившись підтримкою міської влади і благодійників, підготували для дітлахів понад сотню солодких подарункових наборів. Мої вітання громаді з святами прийдешніми, з теплом, з добром, з радістю. Хай заходять ваші оселі, ваші серця і душі. Саме світле, добре і найсправжніше, таке як сьогоднішнє свято. Наше свято традиційне. Кожен рік ми збираємо категорійних дітей з категорійних сімей, щоб зробити для них і святкові подарунки, і святковий настрій, і святкові враження, щоб ми набралися хороших вражень і прийшли в новий рік з хорошим настроєм. Сьогодні ми зустрічаємо дітей з інвалідністю, ми зустрічаємо дітей-сиріт і дітей-учасників АТО. Ми дуже раді, що така традиція продовжується, що подарунки до нас приходять як за підтримки міського бюджету, так і благодійників, які для дітей з категорій нам надали 120 подарунків. Це велика кількість, подарунки дуже великі, якісні і дуже гарні. А також міський бюджет створив для дітей і свято, створив для дітей і подарунки. І ми раді, що свята приходять в наші оселі. Дива цього дня почалися ще до того, як підняли занавіс. Першим зі сцени дітлахів привітав особисто очільник Сміли, міський голова Сергій Ананко. Я радий всіх вітати в цьому залі, радий всіх вітати з наступаючим Новим роком, з прошедшим святом Святого Миколая Чудотворця, наступаючим Різдвом. Бажаю вам всім миру, добра, злагоди, благополуччя. Нехай ваше дитинство буде щасливим. Батькам одне побажання, щоб дітям продовжили максимально дитинство. Нехай все вдається у батьків, у нас в місті. А вам дитячого щастя, дитячого здоров'я, усмішок. Нехай свято вдасться. Під Новий рік, щоб ви отримали кожен під ялинку подарунок. Далі на дітей чекала зустріч з Сантою. З його феєричної появи разом з символом наступного року – тигром – і розпочалася розважальна програма для дітей. Малюки-залюбки долучилися до гри в довгі і короткі хвости та до колективної імітації чарівних дзвіночків. Мало нагоду дітлахи потрапити і в справжню новорічну казку, де звірі свою мову знають, дерева розмовляють, а добро і правда завжди перемагають. Казкові мандри розпочала зустріч з дівчатами в національному вбранні та українського народного танцю. Сучасна вистава за мотивами української народної казки «Коза Дереза» подарувала присутнім у залі зустріч з котом Моркотином, зайчиком Вуханем, рудою злодійкою Лисицею, пернатою куркою Чобатуркою, вовчиськом іменинником, ведмедем спортсменом, білкою танцюристкою і, звичайно ж, втікачкою козою Дерезою. Ваді козі зайняти зайчикову хатку, ані вмовляння вовчика, ані дипломатичні здібності ведмедя, ані танцювальний батл з білкою. Лише червоному раку на бураку вдалося таки вигнати вражого звіра. Тож дітям актори продемонстрували, як важливо поважати оточуючих та рахуватися з їхніми інтересами. По завершенні вистави на дітей чекали солодкі подарунки, а також безпрограшна лотерея, що для них організували працівники відділу молоді та спорту, і яскрава фотозона у фойє, де кожен міг зробити світлину на згадку.